15:30 на годиннику. На часі інформаційний випуск. Для вас працює Світлана Русіна. Вітаю. Діагноз сальмонельоз наразі лабораторно підтверджений у 40 отруєних після поминальних обідів в одному з ярмолинецьких кафе. Про це повідомив виконуючий обов'язки директора Хмельницького лабораторного центру МОЗ України Олег Балашов. За його словами, при дослідженні харчових продуктів, які вживалися на поминальних обідах, у 6 стравах виділено бактерію «Salmonella enteritidis». Це смажена курка, куряча відбивна і котлета, тушкована капуста з курячим м'ясом, бутерброд із сиром та помідорами, а також пиріжок з горохом. Всього нині відомо про 51 хворого на кишкову інфекцію після поминальних обідів у Ярмолинцях. Випускникам хмельницьких шкіл, які навідмінно закінчили навчання, сьогодні вручили медалі. Нагородження відбувалося на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка. Усього школярам вручили 124 медалі, 70 золотих і 45 срібних. Бабій Катерина Олегівна, спеціалізована загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 7. Цьогоріч золоті медалі отримають 79 дітей, а срібні медалі отримують 45 випускників закладів загальної середньої освіти. Підтверджували вони також під час проходження державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Деякі діти не змогли підтвердити, тому, на жаль, сьогодні не отримують медалі. Цьогоріч медалі отримають найбільше учні, випускники 17-го ліцею, 1-ї гімназії, технологічного багатопрофільного ліцею, 1-ї школи та колегіуму. За словами Світлани Губай, на отримання таких відзнак претендують ще 3 хмельницьких випускники. Один складатиме тести на додатковій сесії ЗНО, двоє подали апеляції для встановлення результатів тестування. Більше про те, як вручали медалі хмельницьким відмінникам, розкаже моя колега Ірина Хижа у випуску новин о 17-й годині. Акція «Намалюй життя» відбулася сьогодні у Хмельницькому. Її учасники замальовували на будівлях міста написи, які рекламують наркотики. Йдеться про посилання на спільноти у соцмережах, за допомогою яких розповсюджують наркотичні речовини. Учасникам роздали пензлики і фарби. Біля спорткомплексу поліції, де відбулася акція, працювала моя колега Тетяна Присикар. Подробиці вона розповість у вечірніх випусках новин. Другий зоокомплекс для прибирання за собаками встановлять у Хмельницькому парку імені Чекмана. Про це повідомив виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Парки і сквери» Хмельницького Олександр Бондарчук. Перший такий зоокомплекс, нагадаю, встановили у грудні минулого року. Він обійшовся бюджету Хмельницького в 2,5 тисячі гривень, другий коштує стільки ж. Зараз обирають місце, де його встановити. Наразі вирішуємо, де би його краще встановити, щоб зручніше було для відвідувачів і для їхніх улюбленців. Він оздоблений мусорними пакетами, які екологічно чисті, які розкладаються на протязі 2 років. І це все ми хочемо задіяти ще у своєму парку. Сьогодні у Хмельницькому обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького закриття 87-го театрального сезону. Як розповів головний режисер мистецького закладу Володимир Борисяк, цьогоріч у театрі відбулося 7 прем'єр. Також колектив виступив на 2 театральних фестивалях у Дніпрі та Мукачевому. Закриє цьогорічний театральний сезон у муздрамтеатрі музична постановка «Красуні кабаре». Вона розпочнеться о 18:30. Так, пане Полікан. Ага. Мавці сьогодні не бачили? Бачу, молодий господарю. Так. В якому вона настрої? О, вона сьогодні посилено працює на виробництво порцеляни. А, це я. Як? Б'є посуд, як? У нас був концерт спочатку, ми закривали попередній сезон концертом, але пізніше, оскільки на прохання глядачів, і він так досить добре у нас вроді би пішов, були хороші відклики глядачів, я її трохи переробив, ми зробили з цього виставу, з цього концерту. Це вистава, в основі якої лежить лібретто оперети «Летючої миші», і вона
досить така, скажімо так, російське слово іскрометна, там красива музика, там зайнятий весь колектив театру, працює балет, оркестр, там звучать свої рідні шлягери, оперет, з різних оперет, не тільки з «Летючої миші». «121 травмований на виробництві. З 11 відділень управління Фонду соціального страхування України в Хмельницькій області бере участь в обласній спартакіаді «Сила духу». Вона стартувала сьогодні об 11 годині у Хмельницькому. Учасники спартакіади змагаються в армспорті, бомбаскеті, дарці, настільному тенісі, шахах і в гирьовому спорті. Переможці представлять область у фіналі всеукраїнських змагань у вересні в Ужгороді. Зазначені види спорту якраз і дають можливість прийняти участь особам, які, звичайно, мають певні фізичні обмеження, дають можливість сьогодні, знову ж таки, поспілкуватися із своїми колегами з тих чи інших міст. І також можливо висловити ті чи інші побажання і надії на вирішення їх соціальних питань. Ну і, звичайно, основною метою проведення відповідного заходу є привернення уваги суспільства до осіб з обмеженими можливостями. І також, звичайно, підняття життєвого духу тих осіб, які мають певні фізичні вади. За перебігом спартакіади стежить моя колега Ярослава Антошевська. Подробиці змагань вона розповість в інформаційному випуску о 17-й годині. І це наразі все. Була остання новина нашого випуску. У студії для вас працювала Світлана Русіна. Більше розповість Ірина Аріон у наших вечірніх випусках новин. На все добре!